12 жовтня о 11:16 за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу у місті Покровськ, вулиця Лізи Чайкіної. Горить приватна квартира. На гасіння пожежі було залучено рятувальників 51-ї державної пожежно-рятувальної частини у кількості 11 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки. Пожежу було локалізовано об 11:37 та ліквідовано об 11:48. Пожежею знищено речі особистого користування на площі 12 квадратних метрів. За попередньою інформацією, троє дітей отруєні чадним газом, стан середньої тяжкості, стан матері задовільний. Нагадую вам, що при експлуатації електроприладів важливо дотримуватися правил пожежної безпеки. Не залишайте електроприлади без нагляду під час їх роботи. Не використовуйте електроприлади з пошкодженими шнурами або вилками. У разі виявлення таких дефектів їх треба відремонтувати або замінити. Не підключайте до однієї розетки багато електроприладів, які можуть призвести до перегріву. Утримуйте електроприлади подалі від горючих матеріалів та предметів.